селі Костянтинівка Новоодеського району урочисто відкрили новий перевантажувальний комплекс «Баловнянська виробнича база». У будівництво інвестували майже півмільярда гривень. Тривало зведення терміналу 12 місяців. До будівництва залучили до 2000 осіб. Потужність об'єкту – 400 тисяч тонн зернових та олійних культур на рік. Одночасно тут може зберігатися до 100 тисяч тонн. Я пишаюсь тим, що ми маємо розбудову Миколаївщини. Я пишаюсь тим, що Миколаївщина піднімається з колін. Я пишаюсь тим, що у нас є величезний потенціал. На будівництво найсучаснішого перевантажувального комплексу залучили понад 400 мільйонів гривень інвестицій. Свідчить про те, що ми змінюємося, стаємо прозорішими, зрозумілішими, як країна, з нормальними бізнесовими процесами. Багато треба ще зробити в майбутньому, але разом з тим великі кроки вже перші, які робляться, і те, що нові підприємства такої потужності відкриваються, це надзвичайно важливо. Зведенням в експлуатацію перевантажувального комплексу з'явилися додаткові робочі місця для жителів навколишніх сіл та Миколаєва. Середня заробітна плата на підприємстві – 10 тисяч гривень. Крім того, 10% від штату – це учасники АТО. Ми побудувалися на території Новоодеського району Костянтинівської сільської ради. Відповідно, всі податки, ми зареєстровані як самостійне підприємство, як юридична особа, не філія, тому всі податки, які ми будемо працювати і від нашої діяльності, починаючи від податків на заробітну плату, на прибуток, всі інші, вони залишаються тут, в державі. Відтак, інвестори розвиватимуть соціальну інфраструктуру для селян. Вже збудована ділянка автодороги. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.